У кожного в процесі досягнення своєї мети є якийсь девіз. Який ваш девіз? Іти вперед, не зупинятися і перемагати. Чи вважаєте ви себе сміливцем, який зважився звалити на себе цей непростий вантаж – посаду директора? Я нічого в житті не боюсь, крім власної дружини. Скажіть, будь ласка, ви із задоволенням ходите кожного дня на роботу? Задоволенням, бо ця робота приносить мені задоволення і радість. Особливо з великим задоволенням я сьогодні зайшов випускник 11 клас, які мене привітали так, що чулася школа і міська рада. Скажіть мені, як ви заохочуєте старанних учнів? Морально, матеріально не можемо, грабити, подяки, усні заохочують. Перше, ми прийшли до школи, не знайомі світ навколо. Нас упевнено за руку, повели ви нас в науку. Вчителі, жінки чарівні, рідні ми для вас і рівні. Нам даруєте знання, щоб ніколи навмання. Не блукали ми по світу. Вивчайте нас світу, вивчайте нас рахувати, малювати і читати, мову рідну поважати, власну думку формувати. Вивчайте фізичні справи, добрі і корисні справи. Старше всім допомагати і малих не обижати. Знаю, всі, хто тут навчався, з нами подумки зізнався. І до вас подяка лине, і до всіх кутків країни. Thank you.
Здається просто, довжка крейда, підручник зошит олівець. А скільки в класі різних в тебе розвиток душ, а тут сердець. І знову в пошуках турботи, і вся у них те поринає. Бо не початий край роботи, і все зробити ти встигає. І так вирзані рік за роком, що учням всю себе віддати. Твоє покликання високе, єдине душу формувати. Здається, ти не знаєш втоми, та серце не заліза сплав. Чекає рук твоїх і вдома багато невідкладних справ. Бо вдома ти, дружина, мати і вихователь у сім'ї. Твої ж бо три кути у хаті, тривоги за сім'ю твою. І слава, і сонце є у нім, та щирі сподівання і мрії. Тут зустрічі і світлі дні, наради, творчі семінари, урок, походи і пісні, і злети, і доленькі удари. Так, в школі хто не працював і не падав часом від утоми, то щастя повного не знав, і радість тому невідома. Тут наше життя мина, і лине пісня лебедина. Хоч всякого житті було, та ми вчити, ми людина. Ти зможемо гостей в кожній хаті, і хлібом сію друзів щиро пригостити. Ми україночки, як нас не любити, бо тільки у нас на Україні. Понад полями золотими небо синє, не наче очі у дівчат волошки вшиті. Ми україночки, ми найкращі в світі, земля квітуча росами обмита. Музики тут найвеселіше грають, вам на добро і многі-многі літа. Дівчата українські заспівають, вам на добро і многі-многі літа. Дівчата українські заспівають, а ми такі вродливі і завзяті. Зустріти зможемо гостей в кожній хаті, і хлібом сію друзів щиро пригостити. Thank you.
Здоров'я би багато, щодня ще їли м'ясо і мармелад, щоб на всіх із неба падав лише щасливий зорябат. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, хай мрії ваші всі здійсняться, прийміть низький уклін від нас. Хай поруч з вами завжди будуть надія, віра та любов. Пам'ятаймо, допоки сонце сяє, допоки вода тече, у кожного надія є. Коли буде біло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знати.